Два роки ретельної підготовки і ось довгоочікуваний момент – відкриття нової Санта-Барбари. 5, 4, 3, 2, 1, браво! Ваші оплески! Ринок Санта-Барбара – це спільний проект із міською радою. Раніше ринок розташовувався на місці нинішньої трамвайної колії. Тепер же ж він переїхав на вулицю Антонича, 8. Він є більш компактніший, більш зручніший по розташуванню. І кожен павільйон, кожен продавець має зручності значно краще, ніж мав на попередньому місці. В нас, в першу чергу, це продуктова група, є речі, одяг. Є дуже гарні майстерні по пошиттю одягу, по ремонту одягу. Причому дійсно гарні. Я сам там обслуговувався, дуже класно. Також є магазини із побутовою хімією, а ще великий вибір дитячих товарів. Дуже зручно, дуже близько, нам з дітьми підходить. Розташування і вигляд краще тут. Зручніше, більше як європейське формат, такий більш зручно, все нове, набагато краще тут, ніж там було. Приємним доповненням стало і зручне розташування ринку. Тут вже є кінцева зупинка маршрутки номер 26. Незабаром будуть кінцеві зупинки автобусів номер 19, 14, 46. Управління транспорту прийняло рішення, щоб сюди запустити три маршрути. Для них облаштували кільце, і зараз в планах нас облаштувати велику таку кінцеву станцію. Нова Санта-Барбара працює з 8 ранку до 7 вечора.